Це було бачила Христина Товстон. Концерт видатного канадського гитариста Дерла Ора мав назву «Мандри 40 країнами». Усім відомі фламенко Бесама Муча та його власні композиції звучали сьогодні саме для маріупольців. До речі, канадського маестра вони зустріли оваціями. Я надіюсь, людям понравится музыка, которую я буду играть, и они ей насладятся. И постараюсь дать слушателям свою энергетику, и думаю, что они дадут мне свою в ответ. Як сказав сам Дерл, саме іспанська музика стала найулюбленішою в його житті. Але не дивлячись на це, зізнався він, йому дуже подобається більш важка музика, а саме рок. Больше всего я люблю фламенко, но, на мой взгляд, вся музика, в которой есть емоції і чувства, теж дуже хороша. Мабуть, справді говорять, що в Україні найкрасивіші жінки. Через своє кохання до маріупольчанки Ірини, якій, до речі, він присвятив чимало своїх композицій, Дерл – частий гість нашого міста. Я второй раз в Мариуполе. У меня много друзей в Украине, с которыми я познакомился по работе. А также здесь находится женщина, которую я люблю. Мабуть, через теплу атмосферу, у якій він відіграв концерт, гітарист пообіцяв, що ще обов'язково завітає до Маріуполя і подарує тутешній публіці нові італіянські композиції. Христина Товстун, Михайло Ребристий, програма «Події дня».